Так, ми з яких питань? У нас є, була заява 26-го, це було в п'ятницю. Ми хотімо знати, чи є кримінальне провадження в ЖЕО-12260 і з ЖЕО-12305. Я не займалася розглядом даних заяв. А у кого вони на розгляді? Я написала рапорт на ім'я Герасименка про відсторонення мене від їх прожиток. Вибачте, нічим поєднаним. А на кого буде переписано? Не знаю. І хто буде приймати рішення? Не можу вам сказати. Ну, по закону на вчині суток приділиться з ЄРДР. По закону я написала рапорт про відсторонення мене від розгляду цих заяв. Тобто нам писати скаргу до суду, так? Без проблем. Зрозуміло, дякую.